Фракція «Народний фронт» з абсолютною більшістю, 80 голосів, підтримала ці конституційні зміни. Тому що фракція «Народний фронт», ще йдучи на виборах, наголошувала, що проведення судової реформи – це є однією з базових судових реформ. І сьогоднішнім голосуванням, позитивним, ми фактично свою передвиборчу обіцянку реалізували. І будемо і далі реалізовувати, впроваджувати відповідні зміни щодо системи судочинства. Оцінювати ті політичні сили, які б не проголосували, утримались, знаєте, мені особисто не цікаво, більше хочеться донести до суспільства ті новації, ті позитивні зрушення, які дасть ця судова реформа. Можу коротко сказати, що фактично ті, хто не голосував за судову реформу, фактично зраздили своїх виборців. Тому що кожна політична сила, а в першу чергу з так званого демократичного блоку, вона однією з перших ставила проведення судової реформи.